Репетиторство, заняття не повинні відбуватися в приміщеннях шкіл. Це зрозуміло, це природньо, оскільки це, власне, є особиста прибуткова діяльність викладача, тому вона не може відбуватися в загальноосвітніх закладах. Наступний момент. Є неприпустимим, коли репетитором для учня є його ж учитель по даному предмету. Ми прекрасно розуміємо, для чого такі речі і схеми робляться, коли раптом в певного учня занижуються оцінки, і після відвідання кількох занять, там, чи кількох десятків занять, оцінки у цього учня збільшуються. Це речі недопустимі і це речі неприпустимі, і таких явищ не повинно бути у наших школах. Цьому я приділю особливу увагу. Я наголошую для директорів, що брати це явище під ретельний і жорсткий контроль, пресікати ці явища, включно до жорстких дисциплінарних мір по відношенню до тих вчителів, які будуть порушувати це правило і цей припис.